Що ж, нарешті прийшла моя посилка з мила. Оп, зараз буду відкривати. Так, запаковано, скажімо так, на славу. Отже, що тут є? Та-дам! Так, отже, це кокосовий батер. Що можна сказати, вже не перший раз я його замовляю, досить хороша річ. Ось кокосовий батер. Потім мило. Ні, не мило. Ага, масло гірчиці нерафіноване. Ось так, краще буде видно. Комплекс антистрій, хочу сказати, вже брала, досить непоганий комплекс. Комплекс антисеборейний, казали, дуже ефективний від перхоті. Ось так. Далі масло імбіря для підвищення імунітету. І щось дуже-дуже гарно запаковане. І зараз зараз відкрию. Так, пленки не позволили. Що це? Не так то просто відкрити. І це батер кокун. Ось і все. Зараз гарненько наведемо на камеру. Ось такі мені покупочки. Дякую, мило, опт.